два слова про себе. Я є співкерівником гранту від НАТО. Ми, власне, працюємо над покращенням мобільності електромобілів, підвищенням мобільності електромобілів. Ну і, в принципі, я дотичний до IT з 2003 року, тільки не весь час з деякими перервами. От. Грант НАТО беруть участь 4 університети, крім політехніки, ще 2 університети з Сполучених Штатів. Це є університет Алабами і Вірджинія Тех, і також з Великобританії університет Кавентрі. Власне, кінцева мета – це розробити алгоритми, які ми зможемо потестувати на якихось установках типу таких. Ми про них ще поговоримо в кінці презентації. І, власне, вони мали би нам допомогти в нашій науковій роботі. Отже, про що ми говоримо сьогодні? Говоримо спочатку, поговоримо про мобільних роботів, що це таке. Потім поговоримо про алгоритми навігації, локалізація, pathfinding, obstacle avoidance. Потім поговоримо трошки про мобільність мобільних роботів. Отже, мобільні роботи. Що це таке? Мобільний робот, ну, в принципі, я думаю, що це розуміють всі. Це є якийсь робот, який не прикріплений до якогось конкретного місця. Він пересувається по території і на тій території може виконувати якісь певні дії. В принципі, про мобільних роботів можна говорити спочатку, з кінця 30-х років минулого століття. Якраз в передвоєнний час почали цікавитися танками, якими можна керувати віддалено. От. Ну, але більш масово, так би мовити, воно почалося десь з початку 50-х років. От, наприклад, цей робот від General Motors. Ви бачите такі еліптичні колеса. Розробники вважали, що це допоможе пересуватися по нерівній болотистій території, тому що це така овальність імітує ходьбу цього робота. Які взагалі типи є мобільних роботів? Насправді ж їх є величезна кількість. Очевидно, якщо говорити про роботів мобільних, то перша думка, яка виникає, це робот з колесами, який їздить. Ну, але це ще далеко не все. Є, очевидно, робот на гусеницях, так? Який так само переміщається, але вже по складнішій території, такі як марсоходи, частково використовують такий підхід. Є роботи, які пересуваються на лапах. Є літаючі роботи, причому це не тільки квадрокоптери, очевидно, ви про це подумали в першу чергу, але так само і літаки, і дирижаблі, і інші роботи. Є роботи, які плавають як на воді, так і під водою. Ну і мені здається, що один з найцікавіших видів роботів – це роботи, які поєднують ці всі властивості разом і роблять одночасно багато речей. Значить, ми сьогодні будемо говорити, в основному ці алгоритми, про які ми всі будемо говорити, ми будемо говорити про колісних роботів. Що це значить? Що роботи колісні, вони пересуваються по площині, грубо кажучи. Так? І колісні роботи, колеса, які найпоширеніші, які найчастіше використовуються, стандартні колеса, такі, які в автомобілях ваших, дозволяють забезпечити нормальну прохідність, але є так само і інші варіанти, наприклад, Caster Wheel, такі колеса, які у всіх ваших офісних кріселках, є додатковий ступінь вільності, який дозволяє колесу крутитися навколо своєї осі. Очевидно, можна приєднати двигуни як до одного і до іншого типу коліс і таким чином керувати рухом робота. Один з найпростіших видів колеса, якщо його так можна назвати, проста кулька, якщо вам потрібно просто, щоб робот не завалювався на якусь сторону, поставили кульку, вона чудово, надійно їздить і підтримує вашого робота. Дуже цікаві види коліс – це є Omniwheel і Mechanumwheel. Значить, в чому їхня особливість? Якщо ми говоримо про колеса такого стандартного типу, то для того, щоб робот повернув, він може повертати або танк, або як танк, тобто права сторона крутиться в одну сторону, ліва сторона крутиться в другу сторону, і робот робить якийсь розворот. Або так, як ваші
Автомобілі роблять, коли передня частина, коли передні колеса крутяться, і тоді робот робить якийсь розворот. А ці колеса дозволяють роботу рухатися в будь-якому напрямку, по колу 360 градусів, не крутячи колесами. Тобто тут у нас на кінцях коліс є валики, вони є рухомі, що тут. І для того, щоб цей робот повернув, справа і зліва колеса починають крутитися в різну сторону. Наприклад, якщо зліва колеса будуть крутитися докупи, тобто колеса з лівого боку робота будуть крутитися одне назад, а друге вперед. З протилежного боку колеса будуть крутитися в протилежному напрямку, робот буде рухатися вправо. Якщо навпаки, то вліво. І так він може в будь-яку точку рухатися, не обертаючи колеса. Це, очевидно, суттєво підвищує мобільність такого робота, але зменшує прохідність. Використовуються такі колеса, наприклад, в роботах, які на складах їздять, так само деякі є використання в міських автобусах. Отже, якщо ми говоримо про колесо, то швидкості, які в нас є прикладені до цього колеса, очевидно, лінійна швидкість в центрі колеса – це є лінійна швидкість цього колеса. А швидкість, яка є в точці прикладання, в точці дотику колеса до землі, завжди дорівнює нуль, тому що колесо в точці прикладання до землі, воно не рухоме. Відповідно, тут швидкість є вдвічі більша, ніж ця лінійна швидкість. Очевидний зв'язок швидкості є з кутовою швидкістю через радіус. Тобто, дивлячись на цю формулу, здавалося б, чим більший радіус ми візьмемо, тим більшу лінійну швидкість ми отримаємо. Насправді, не все так просто, тому що з другого боку ми маємо формулу, яка нам зв'язує крутний момент з радіусом. І звідси ми бачимо, що чим більший у нас радіус, тим крутний момент є більший. Тобто це означає, що мотор має забезпечити більший крутний момент. Якщо ми говоримо про електродвигун, це більше споживання струму, тобто менша енергоефективність. Тому завжди у всіх питаннях таких це є баланс. Так? Тобто нам треба розв'язати якусь оптимізаційну задачу, яка нам забезпечить поєднання усіх бажаних характеристик разом. Це такий був коротенький вступ. Тепер переходимо до алгоритмів навігації. Значить, якщо говорити про алгоритми навігації, то першим ділом треба згадати про парадигми, які є в робототехніці. Історично першою була парадигма ієрархічна. Коли у нас дані від сенсорів робота поступали на ця інформація приходила до планувальника, який на основі алгоритмів вирішував, як саме діяти роботу. І після цього в дію приводилися актуатори, тобто двигуни робота, і робот переміщався таким чином в просторі. Потім, після того, як він перемістився, оновилися дані від сенсорів, і таким чином воно все йшло. Ніби все дуже добре, але оцей етап планування – це означає, що виконання якогось алгоритму, який є закладений в робота. І оскільки ми хочемо, щоб робот діяв в реал-тайм, то, відповідно, це не дозволяло йому так швидко працювати в реал-тайм, як би нам хотілося. Наступна парадигма, до якої перейшли від ієрархічної парадигми, це є реактивна парадигма. Коли робот отримує дані від сенсорів і зразу в дію приходять якісь актуатори, тобто оминаючи практично етап планування. Це все дуже добре, але тим не менше без планування роботу було алгоритми, які засновані на цій парадигмі, не дуже добрі в стратегічному плані. Тому зараз найчастіше використовують гібридну парадигму, коли всі три частинки поєднані докупи і етап
планування використовувати в залежності від того, в якій ситуації робити, яку йому дію потрібно виконати. Тобто, якщо ми говоримо про ієрархічну парадигму, то інформація від сенсорів проходила етап моделювання, планування, значить, вирішення motion control, тобто якогось регулятора, який нас керує двигунами, і тільки після того актуатори, тобто двигуни, приводились в дію. Якщо в реактивній парадигмі, то інформація одразу поступала на всі компоненти, і їхній сумарний сигнал був сигналом для актуаторів. І вони фактично між собою ці елементи не обмінювалися інформацією. Як взагалі відбувається навігація в реальному світі? Тобто у нас є зовнішнє середовище, так? Робот в ньому рухається. Перш ніж почати рух, він повинен отримати якісь дані від сенсорів, щоб знати, в якому напрямку правильно рухатись. Тобто він отримує дані від сенсорів, це є сирі дані. Сирі дані – це ж означає, що ми фактично дані від сенсорів – це якась є напруга на якомусь з пінів мікроконтролера. Плюс може бути затримка якась в часі, якщо ми, в залежності від датчика, наприклад, якщо там ультразвуковий датчик, то ми відіслали сигнал, порахували час, поки до нас хвиля вернулася, і на основі того ми робимо якісь висновки. І нам потрібно ці сирі дані, які ми отримали, перетворити в якісь величини, які є нам зрозумілі, наприклад, віддаль. Так? Тобто ми ці дані тепер опрацьовуємо. І на основі цього ми робот може визначити своє положення на карті. Якщо в нього якась попередня інформація про середовище, в якому він перебуває, то, знаючи дані, наприклад, про перешкоди, які він виявив, він може локалізувати себе на цій карті. Після того, як він локалізував себе на цій карті, задача, яка є в робота, це переміститися з того місця, де він є, в якусь кінцеву точку, куди йому потрібно рухатися. Так? Тобто він визначив своє положення і, маючи якісь команди, куди йому треба рухатись, прокладає шлях по цій карті. Крім того, прокладаючи шлях там, з точки А в точку Б, очевидно, коли вже починається рух, йому треба оминути усі перешкоди, які виникають на його шляху. Після того, як ми вже отримали шлях, куди треба рухатися роботу, ми передаємо команди до актуаторів, двигуни починають рухатися, і відповідно це вносить зміну в середовище, в якому перебуває робот, оскільки робот в ньому ж рухається. І відповідно у нас знову змінюється середовище, ми отримуємо дані від сенсорів і так далі по колу. Значить, це ми поговорили про філософію, про теоретичний підхід до навігації робота. І, власне, оцей підхід, він фактично один-один є реалізований в ROS. Детальніше про це буде говорити Андрій, але я зараз хочу просто, щоб ви розуміли, що це все, про що ми говоримо в першій частині, воно так і є реалізоване, власне, в ROS. Тобто без ніяких змін, є, звичайно, якісь там зміни, бо перехід від теорії до практики, але от така філософія і закладена. У нас тут є частина, яка відповідає за локалізацію робота в середовищі, де він перебуває. Ось тут надходять дані від сенсорів, від одометрії. Тут у нас є наша мапа, так? Тут є ось Global Planner, тобто це алгоритми, які визначають шлях з точки А в точку Б. Ось є Local Planner, який нам дозволяє оминати перешкоди, тому що ми могли не про всі перешкоди знати. І ось у нас є Base Controller, тобто це є та частина, яка, власне, приводить нашого робота в рух. Тобто все те, що ми говорили на попередньому слайді, все те саме можна говорити і тут. І ідея і послідовність обміну даних така ж сама, як була там, така ж сама і є тут. Коли робот тільки опинився в середовищі, перш ніж виконати ці команди, які йому потрібно виконати, тобто переміститися,
йому потрібно локалізувати себе в цьому середовищі. Йому треба дізнатися, в якій саме точці карти він є. Один з алгоритмів, який найчастіше використовується в ROS, це є Adaptive Monte Carlo Localization. Звичайно, що є і інші, але цей, в принципі, найчастіше використовується, зокрема, в ROS. Тобто, що значить локалізувати себе? Так? Йому потрібно визначити своє місце положення на карті під час руху і ще до початку руху. Тобто, робот переміщається від початку, тут він побачив перешкоду, значить він вже точно знає, де він, в якихось місцях, коли він ще перешкоду не побачив, він не впевнений на 100% в тому місці, де він є. Тобто, яка задача SLAM? SLAM – це Simultaneous Localization and Mapping. Так? От у нас є робот, нехай білий трикутничок – це є реальне положення робота. Жовтий трикутничок – це є то місце, де робот думає, що він є. Значить, ми зараз перебуваємо на камінус першому кроці. Робот вже вирішив, що він є там, де жовтий трикутничок. Він це вирішив через те, що у нас є мітки. Мітка біла – це справжнє положення мітки. Синя мітка – це то місце, де робот думає, що ця мітка є. За рахунок своїх сенсорів він дізнався про правильне положення міток і уточнив своє положення, і ось є жовтий трикутничок. Значить, наступний крок, до робота поступає якась команда. Ну, наприклад, там, переміститися на 1 метр вперед. Робот це робить. Значить, насправді білий трикутничок, тобто робот перемістився от в цю точку, але за даними одометрії, робот перемістився тут, де в нас є синій трикутник. Що це значить? Коли ви кажете роботу проїхати на 1 метр вперед, це не обов'язково означає, що робот на цей 1 метр вперед проїде. Він може приїхати на 95 сантиметрів, може приїхати на 1,2 метри. Тобто якась може бути похибка. Тому що переважно, як ми визначаємо віддаль, на яку проїхав робот? Ми маємо енкодери на колесах, ми можемо скористатися IMU, але вони всі мають якусь певну похибку. Таким чином, оцей метр, що ми йому сказали проїхати, може бути не метром. Таким чином, робот собі думає, що він в цій точці, де наш синій трикутник. Далі. Наступний крок. У нас є мітки. Робот міг після того, як він приїхав, добратися до ще якихось міток. Він визначає їхнє положення справжнє за рахунок сенсорів. От, за рахунок сенсорів він визначає їхнє справжнє положення, але він думає, що вони є в іншому місці. Тобто, він розраховує свій рух, знаючи положення міток, він розраховує, де мали би бути мітки. І він порівнює то, де мали би бути мітки, і де вони насправді є. І за рахунок цієї різниці він уточнює своє положення. Тобто, порівнюючи, в нього є сенсор модель, яка моделює, де мали би бути мітки. І є motion model, яка це є значить, алгоритм, який передбачає його положення. І за рахунок того він уточнює своє положення. Таким чином, считавши дані з сенсорів, він уточнив своє положення, і ось він став жовтим трикутничком вже ближче до білого, краще. От, очевидно, що основна задача – це те, щоб уточнене місце співпадало з реальним місцем. Тобто, щоб жовтий трикутничок співпав з білим трикутничком. Ну, далі він отримує ще одну команду, він знову пересувається вперед, знову отримує дані з міток, від сенсорів про мітки, знову уточнює положення і так далі. Тобто, це є нескінченний процес. Значить, якщо говорити про алгоритм AMCL, значить, які його переваги? Він справляється з задачею локалізації, так? Він справляється з задачею викраденого робота. Що значить викрадений робот? Уявіть собі, що робот опинився на карті, він себе локалізує на цій карті, тобто він вже приблизно визначив своє місце положення на цій карті. Тут до нього хтось підбіг, схопив і переніс в інше місце карти.
І цей алгоритм AMCL за якийсь час нормально цю ситуацію розрулить, і робот зрозуміє, що він вже тепер якимось чином опинився в іншому місці карти, і визначить своє положення і продовжить нормально функціонувати. І крім того, цей алгоритм можна використовувати у випадку, коли у нас є негаусівські шуми. Що це значить? Значить, якщо у нас є чи дані від одометрії, чи дані від сенсорів, вони є неточні. Є якийсь певний рівень шуму, який спотворює наш реальний сигнал, який у нас є. Багато поширених алгоритмів, наприклад, розширений фільтр Калмана, працюють тільки за припущенням, що у нас є оці шуми є гаусівські. Тобто функція розподілу має таку дзвоноподібну форму, і в такому випадку ці алгоритми нормально функціонують. Алгоритм Монте-Карло працює з будь-якими функціями розподілу і нормально дозволяє роботу визначити своє положення на карті. Але йому потрібна карта. Тобто він повинен мати карту середовища, де він себе, де він є, щоб знайти місце на карті. Якщо ж мітки потрібні, і, мабуть, якісь вимоги до мітки. Тобто, покажучи, якщо ми візьмемо на карту всі мітки, десь поставимо один кут, а в другому там не буде нічого. Ну, тут це питання, тому що насправді що є мітками, і що є, які є сенсори в робота. Якщо в робота є, наприклад, камера, і він знає, що у нас є на карті, то він може за допомогою камери і знання території йому будь-що є міткою, в принципі. Тобто, звичайно, що йому треба знати, тобто це як варіант, то що ви кажете, але залежить від того, що у нас є і яка задача перед нами стоїть. Там же такова прив'язка якась має бути до карти з самого початку? Ні. Тобто, бо він справляється з задачею в kidnapped-робот. Тобто він може бути в будь-якому місці. Якщо ми говоримо про розширений фільтр Калмана, то потрібно знати положення початкове. Тут ні. Що значить визначити положення робота? Так? Нам потрібно знати, про положення робота говоримо про одну точку, про координату X, Y. Ось, наприклад, якщо у нас це коло є роботом, то ось, наприклад, там центр мас чи геометричний центр робота, ось є ця точка. Насправді робот, очевидно, більше. Але нам цього мало, тому що для визначення положення робота нам ще треба знати heading, тобто напрямок руху, куди дивиться голова цього робота. Тобто у нас фактично положення – це вектор X, Y і theta. Припустимо, у нас був робот, він був в точці X, Y, він перемістився в якусь сусідню точку. Відповідно, нам треба визначити координати цієї нашої нової точки. Фактично, ми можемо говорити про проекцію цього відрізка на вісь X і на вісь Y, тому що нам потрібно визначити положення кінця відрізка. Ви всі знаєте, що відстань – то є швидкість помножити на час, так? Але ця формула працює, якщо у нас швидкість стала, якщо у нас швидкість змінна, то тоді потрібно використовувати інтеграл. Ми можемо цю проекцію на вісь X визначити за допомогою цієї формули верхньої, де ми змінну швидкість множимо на косінус кута, і проекцію на вісь Y за допомогою так само швидкість, але на синус. Тоді у нас є тут інтеграл від t0 до tn стало ще гірше трошки. Так. Наш цей відрізок від t0 до tn розбиваємо на підвідрізки, сумуємо ми їх, тому що ми знаємо, що сума від інтегралів таких, це у нас буде інтеграл на всьому відрізку. Швидкість воїти ми беремо якоюсь сталою швидкістю з нашого вже тепер маленького відрізка t і плюс перше. Ця формула поки що це копія тої формули, що була перед тим. І тепер у нас виходить все дуже просто. Як бачите, тут вже інтеграли щезли. Вже немає інтегралів. Тому що ми можемо тепер проінтегрувати вручну. Отримали отаку формулу. Це для визначення положення робота по
вздовж осі X, аналогічно вздовж осі Y. І тепер ми ці формули вже можемо використати в алгоритмі, який у нас є. Тобто ми позбулися від інтегралів, отримали суми і тригонометричні функції, якщо, наприклад, там, ну, і відповідно це дозволяє збільшити швидкість обчислення, які у нас є. Можна питання на тему, але там можна на слайд назад? От на цьому малюнку є якби дві координати плюс кут повороту. А не простіше було б, не простіші ті формули були б, якщо це була якась полярна система координат, де є тільки там радіус, ну тобто відстань від центру і кут. Ну, це дивіться, все, що я розказую зараз, це є один з варіантів. Так? Тобто, ну, немає єдиноправильного якогось шляху. То, що я вам кажу, що от так от є, це означає, що, наприклад, можна робити так. Є, ну, інші підходи, звичайно, що можна переходити до іншої системи координат, ну і тобто... Ну так, тільки треба всі формули переписувати, ну тобто це... Значить, дивіться, якщо ми говоримо про нашого робота, як про модель Акермана, тобто це є машина Акермана, це є та машина, за якою ви всі їздите, коли в нас передні колеса обертаються, і машина робить якийсь розворот відносно точки центру, значить, нам потрібно визначити положення цього робота. Значить, ось є там псевдокод, який дозволяє нам визначити положення цього робота. На вхід в нас йде положення в момент часу t-1 і функція керування, яка прийшла до цього робота. Значить, ось значить, це вхідні параметри. Ми обчислюємо тепер швидкість, значить, омега – це швидкість обертання, і гамма – це є просто випадкова величина, за якимось певним розподілом, наприклад, за таким може бути інший. Для чого ми це робимо? Тому що нас цікавить не одне положення робота, а нас цікавить множина можливих положень робота. Тобто ми отут зашумлюємо наш вхідний сигнал у від Т. Значить, після того, як ми отримали ці величини з додаванням шуму, за цими формулами, які були на попередніх слайдах, ми отримуємо положення і отримуємо так само значення оновленого heading, так? Тобто так само у нас тут з використанням цих от величин, що ми щойно обчислили, дельта Т – це є цей наш проміжок часу, Т і плюс перший, мінус Т. І таким чином на виході ми отримуємо положення робота, яке мало би бути після того, як він виконає команду керування, яка прийшла до нього. І це має отакий вигляд. Тобто, якщо у нас робот був тут, якщо він виконує команду U від T, то після виконання цього алгоритму ми отримуємо якусь хмару точок, в якій може бути наш робот. Це фактичне положення, яке він виконує? Ну, оці всі червоні хрестики – це є гіпотетичне положення, де він може бути після виконання цієї команди. Тобто це робче зарахування всіх можливих похибок, так? Це там множина положень, де він реально може бути? Так. Порівняння з очікуванням. Ну, очікування десь тут, серед них, ну, тобто, десь тут. Значить, для того, щоб локалізувати робота нашого на карті, ми використовуємо формулу Байеса. Думаю, що ви її знаєте, формулу умовної ймовірності. Ймовірність того, що робот перебуває в положенні X, за умови, що отримані дані від сенсорів Y, є правдоподібність того, що ми отримали ці дані від сенсорів Y, будучи в положенні X, а оце ми обчислюємо, використовуючи нашу сенсор модул, тобто модель сенсорів. Неймовірність того, що робот перебуває в даному положенні, ймовірність того, що дані від сенсорів прийшли такі, які є. Значить, ми тут вважаємо, що наш процес є марківський. Що це значить? Робот щойно переїхав з точки xt-1 в точку xt. Ми можемо вважати по-різному. Або що його нове положення залежить від усіх попередніх положень, де він був. Або ми можемо вважати, що його положення залежить тільки від того, де він перебував в останній момент часу, тобто в t-1 момент часу.
Якщо ми кажемо, що наш процес є марківський, то ми бачимо, що положення в теперішній момент часу залежить тільки від положення в попередній момент часу. Значить, що ми робимо далі? Значить, метод Монте-Карло пов'язаний з Particle Filter, і цей алгоритм передбачає, що ми маємо множину положень робота, так як ви бачили на попередньому слайді. Тобто, згідно якогось розподілу, якого ми хочемо, ми генеруємо множину можливих положень робота. Після того, як в нас тут є тепер це Z від T, це є показники від сенсорів, X від T – це є положення робота, і на основі того ми визначаємо можливість перебування робота в даній точці. Тобто це омега, це є можливість, імовірність перебування робота в цій точці. Тобто чи оцей червоний хрестик, який у нас був, чи це його важливість є велика чи ні, чи імовірно, що робот перебуває в цій точці, чи ні. На основі того ми формуємо множину, в яку ми включаємо тільки ці точки, в яких імовірність яких є більшою. І потім ми робимо ресемплінг, отримуючи нову множину можливих положень робота. Але ми ресемплінг робимо на основі цієї множини, яку ми отримали, викинувши з неї ці точки, які є менш правдоподібні. Як це відбувається в реаліях? Ось у нас є робот. Припустимо, у нас є робот. Він рухається по прямій лінії. Він знає, що він перебуває в середовищі, де є троє дверей. Одні двері, другі, треті, одні, другі, треті. Значить, він на самому початку може бути рівно імовірно в будь-якій точці цієї території. Після того він, використовуючи якісь сенсори, він бачить, що є двері. Він знає, що на карті дверей є троє. Так? Відповідно, він розуміє, що він є в одній от з цих точок. Одній з цих точок. І от ви бачите, написано BellX. BellX – це є belief function. Тобто, коли ми говоримо про алгоритми Монте-Карло, ми не кажемо про положення робота. Так? Ми кажемо про belief function, яка нам каже, що про правдоподібність перебування робота в якійсь точці. І якщо робот знайшов двері, і він бачить, що дверей троє, то belief function, яка відповідає положенню робота біля одного з трьох дверей, є більшою, а не біля дверей є меншою. Відповідно, ми робимо після цього ресемплінг, і ми бачимо, що наша множина точок згустилася отут. Але чому вона зміщена? Тому що в нас і робот перемістився до других дверей. Тобто ми вже зробили ресемплінг, і робот поїхав. І як поїхав робот, так з ним і поїхали оці от точки всі. Тобто ці чорні, ці, значить, згустки оцих от положень, це є імовірність того, що робот перебуває в цьому положенні. І тут робот бачить ще одні двері, інші двері. Відповідно, знаючи, що в нього були двері перед тим, на якійсь певній відстані, ви бачите, що відстань між дверима є різна, він приблизно розуміє, скільки він проїхав, і тут нові двері, і він оцінює, наскільки ж імовірно, що він від других дверей проїхав до третіх, чи може більш імовірно, що він від перших проїхав до других. Аналізуючи це, він вирішує, що скоріш за все він біля других дверей. Відповідно, belief function тут є більшою. І коли ми робимо наступного разу ресемплінг, то вже ми знаємо положення робота достатньо точно. Тобто, якщо говорити про якийсь псевдокод, так, то спочатку використовуємо motion model, це про що ми з вами говорили. Отримуємо множину положень робота. Тобто під час виконання роботом якоїсь певної команди, яка у нас була тут. Після цього ми використовуємо measurement model. Ми моделюємо то, де мали бути наші мітки. Після цього ми отримуємо справжні дані з міток і порівнюємо, наскільки імовірно, що робот є в якомусь певному положенні, визначаємо вагу кожного з положень. І, значить,
Після цього ми робимо ресемплінг. Тобто оці мітки, які в нас мають більшу ймовірність, більшу вагу, ми на основі них генеруємо нове положення робота. Ну, все було б дуже добре, але так, якщо ми так будемо робити, ми будемо фактично варитися в тих самих точках. Можливі похибки в роботі цього алгоритму. Тому, щоб цього не було, час від часу додають випадкові положення робота. Тобто до множини точок, які відповідають положенням робота, додають випадкові точки. Ну, роблять класичним чином. Так? Генерують випадкове число і порівнюють його з деякою величиною, яку обчислюють використовуючи згенеровані положення робота, які в нас були на попередньому слайді. Ну, підхід класичний, це щось, як використовується в генетичному алгоритмі, мутації використовуються. Тобто це стандартний такий підхід, що ми додаємо випадкові точки в нашу множину, щоб перевірити, а раптом ми, десь наш алгоритм робить похибку. Ресемплінг робиться, можна робити багатьма способами. Найбільш поширені це є колесо рулетки, коли ми розташовуємо наші точки за популярністю, і тоді ми фактично робимо бінарний пошук. Або якщо ми робимо класичний варіант пошуку, універсальний пошук. Так, давайте ще раз подивимося, як воно у нас діє. Припустимо, у нас є літачок, який летить над землею. Він знає карту, він знає поверхню, над якою він летить, і в перший момент часу він може бути рівно ймовірно в будь-якій з цих точок. І після цього в нього є датчик відстані. Він використовує цей датчик, визначає відстань свою до землі, яка є. На основі цього, тут ще раз копія того, що було перед тим. Цей слайд, що тут зліва, це є копія останньої картинки з попереднього слайду. Після того, знаючи висоту над рівнем землі, він визначає, де ж він, скоріш за все, є. Так? Тобто, де висота землі приблизно відповідає такому ж рівню, як він є. Після того ми робимо ресемплінг, і літачок рухається. Відповідно, ми отримуємо тут, що ці положення, в яких він перебуває, розмиваються, тому що здійснюється рух. Так? Тоді ми знову отримуємо дані з сенсорів. Порівнюючи то, що ми думали, де він є, і то, де він є зараз, ми отримуємо вже більші згустки, тобто більш імовірне його положення. Вже бачимо, що він, скоріш за все, є тільки в одній з трьох точок. Далі ми здійснюємо рух. Далі він, скоріш за все, десь є тут. І от він вже в нас після якоїсь певної кількості кроків, ми вже, скоріш за все, майже напевно знаємо його положення. І він летить у нас далі. І тут виникає проблема. Коли він опиняється над морем, дані сенсорів в будь-якій цій точці над морем є такі самі, і він губиться. Це є одна з проблем цього алгоритму, що коли у нас немає сенсорів, на які ми можемо опертися, робот себе не може знайти. Тобто поки він летить над морем, він думає, що він десь отут. І це є достатньо велика похибка. Але як тільки він прилетів після моря, добрався до суші, він тут же ж визначив, де він є, і вже знає своє положення достатньо точно. Тобто, Про що ми оце говорили з вами цей проміжок часу? У нас було середовище, робот знав карту, і робот вже може визначити своє точне положення в цьому середовищі. Йдемо далі. Задача, яка стоїть перед нашим роботом, це переміститися з точки А в точку Б. Він середовище знає, тобто карту має. Нам треба на цій карті прокласти оптимальний маршрут з точки А в точку Б. Алгоритми
pathfinding. Так? Тобто ми можемо, маючи початкову точку, маючи кінцеву точку, намалювати, так? Ну, накреслити можливі варіанти руху робота і з них вибрати якийсь кращий з варіантів, які можуть бути. Ну, серед поширених алгоритмів, алгоритм Дейкстера, зірочкою, дезірочкою, інші. В кого була в університеті дискретна математика, про алгоритм Дейкстера знаєте. У нас є, значить, наша карта, яку ми перетворюємо в граф, і шукаємо найкоротшу віддаль там від однієї вершини графа до іншої вершини графа. Давайте подивимося, як воно відбувається. Значить, ось у нас є початкова точка, і дивіться, щоб дійти до кінцевої точки, оце, що зараз відбувається, це алгоритм опрацьовує чарунки чи клітинки карти. І щоб знайти оцей жовтий оптимальний шлях, який він знайшов, він фактично опрацював на карті усі точки. Тобто, якщо ми говоримо про граф, він обійшов всі вершини графа для того, щоб знайти цей шлях. І це, очевидно, час. Тобто ми хочемо, щоб наш робот максимально ефективно працював в режимі real-time. Ну, скоріш за все, алгоритм Дейкстера то не те, що нам треба. Значить, інший варіант – це алгоритм А з зірочкою. Як ви бачите, він достатньо швидко дійшов до кінцевої точки, але оця така особливість цієї перешкоди його трошки зупинила, і тому він здійснював пошук по інших точках цієї карти. Чим цей алгоритм, чим азірочкою відрізняється від алгоритму Дейкстера? Алгоритм Дейкстера, коли він шукає оптимальний шлях, він враховує тільки відстань від початкової точки графа, а оці всі квадратики на карті – це є вершини графа, так, які між собою зв'язані ребрами, а тут у нас є переходами. Він враховує тільки, алгоритм Дейкстера, враховує тільки віддаль від початкової вершини графа до тої вершини, де робот є зараз, і робить, щоб ця віддаль була мінімальна. Алгоритм А з зірочкою також враховує відстань гіпотетичну від того місця, де є робот, до кінцевої вершини. І таким чином він, враховуючи цю віддаль, він працює швидше і краще знаходить оптимальний маршрут. Ну, це, очевидно, не всі алгоритми. Наприклад, дуже цікавий алгоритм десь зірочкою. Значить, у нас є початкове положення робота, кінцеве положення робота і ось розставлені перешкоди. Алгоритм визначив оптимальний маршрут, робот по ньому рухається. Але, припустимо, з'явилися якісь перешкоди, про які робот не знав. Ось ці червоні перешкоди. І алгоритм – це все ще алгоритм десь зірочкою. Він сам знаходить інший шлях, оновлює шлях, по якому потрібно рухатись. Тобто він, навіть якщо є перешкоди, про які він не знав, він успішно з цим справляється. Ну, про алгоритм десь зірочкою кажуть, що в ньому так докладно може розібратися тільки його розробник. Тому є алгоритм десь зірочкою Light, який зрозумілий для загалу, який переважно частіше використовують, і який, в принципі, достатньо, ну, ефективність його приблизно така ж сама, як алгоритму десь зірочку. Але оці, да. Питання, чи сильно відрізняється, якщо просто, наприклад, при тому, як робот наткнеться на нову перешкоду, чи сильно відрізняється ефективність того дезірочка чи дезірочка Light від того, щоб, наприклад, перезапустити наново азірочкою? Залежить від розміру території, тобто від розміру середовища, в якому рухається робот. Тому що фактично нам потрібно буде ще раз перезапустити азірочку, і це може зайняти час. Від кількості перешкод, від характеру перешкод. Цей ефективніший. От, але, ну, якщо у вас буде якась дуже маленька територія з невеликою кількістю перешкод, ну, то тут виникають питання. Значить, дивіться, оці всі алгоритми, про які ми щойно говорили, які були приклади, роботи рухались по карті, яка була плоскою, так? Тобто, ну, якби тут по кімнаті їздили. У нас, справді ж, бувають і інші варіанти. Наприклад, якщо робот рухається по полю, так? На полі може бути шматок там хорошої землі, по якій легко їхати, може бути болото, так? І є алгоритми, які враховують якість поверхні, по якій рухається робот. Ну, йому вгору важче їхати, так? І ми
прокладаючи шлях, дивимося, якщо у нас прохідність території є маленька, нам краще по ребру рухатись. А якщо у нас прохідність території є велика, то ми можемо проїхати в діагональ. Тобто це суттєво підвищує ефективність алгоритму. Всі алгоритми, які були перед тим, вони рухалися від вершини до вершини по цих ребрах. А цей алгоритм, Field D-Star, дозволяє рухатися по діагоналі, бо бачите, по якихось таких інших цікавих траєкторіях, якщо це є доцільно з точки зору поверхні руху цього робота. Дуже багато, насправді, алгоритмів в робототехніці пов'язані з спостереженнями за живою природою. Насправді, їх є величезна кількість. От, наприклад, один з них дуже цікавий алгоритм колонії мурашок. Значить, припустимо, у нас є мурашник, ось тут, і є якесь там джерело з їжею, ну, хтось там цукор розсипав, так? Мурашки хочуть принести якомога більше цукру від того, де місця, де його розсипали, в мурашник свій. Значить, у них є два шляхи, один коротший, другий довший, по якому вони можуть йти. Виявляється, мурашки, коли вони рухаються, вони виділяють феромон. Тобто це така речовина, яка виділяється з їхніх залоз, і вона для них дуже гарно пахне. Очевидно, що коли у нас є коротший шлях, мурашка по ньому дійшла і вернулася, то на ньому феромону буде більше, тому що мурашка більше раз встигне пройти по тому шляху. А на цьому довшому феромону буде менше. Таким чином, оскільки мурашкам подобається феромон, з часом мурашок тут стане більше. Так? А на цьому довшому шляху менше. І за якийсь час усі мурашки переберуться на коротший шлях, і вони відповідно будуть по ньому рухатися. Тобто аналогічний підхід використано в алгоритмі, який використовують для знаходження оптимального шляху між якимось між початковою і кінцевою точкою на карті. Робить феромони роз. Так, майже так. Ну, вони розв'язують там оптимізаційну задачу і на основі цього. Це все ж таки більше відноситься до групи роботи, до групової поведінки. Наскільки це ефективно для одного роботи? Ну, використовують так само. А там ж моделювання. Токен не запустив, так бачив, як там ходять. Ну, тобто вони використовують її для одного робота також. Тобто це. Дуже цікавий варіант є з слизистою цвіллю. Тобто, значить, тут у нас є карта цього, як же, Піренейського півострову. Оці шматочки білі – це є дуже смачна страва для цієї цвілі. От в цю центральну і ці шматочки їжі співпадають з великими містами Піренейського півострова. Значить, в одне з міст поклали цю цвиль, і ми бачимо, як вона поширюється. І що цікаво, її поширення співпадає великою мірою з тими дорогами центральними, які є на цьому Піренейському півострові. Еволюція дала. Ну, робили аналогічно, ну, насправді ця цвиль дуже класна в задачах пошуку шляху з лабіринту. Тобто, коли у нас є чітке обмеження, тому що тут поклали на карту шкельці, ну і плісінь там трошки десь собі може вилазити. Так? Але в принципі, наприклад, оце співпадає з дорогою. Отут у нас так само є дорога, отут вона рухалася по цих шляхах, які є. Якщо в нас є лабіринт з обмеженими краями, то вона чітко знаходить оптимальний шлях виходу з лабіринту. З нею так само проводили дослідження стосовно метро в одному з японських міст. Розклали карту цього метро, запустили оцю плісніву, і вона, то, як вона проклала шляхи між станціями метрополітену, реально співпало з розв'язком оптимізаційної задачі, яку науковці розв'язували якийсь там тривалий час. Тобто ця плісніва, якої навіть нема мозку, зробила те саме, що вчені робили протягом якогось там часу. Після воно бере хабар.
Добре, значить дивіться, у нас робот вже проклав свій шлях з точки А в точку Б, але він рухається, і в загальному випадку, якщо у нас з'являється якась перешкода, нам її треба швидко об'їхати. Щоб, тому що робот має не тільки знайти себе на карті, не тільки прокласти шлях з точку А в точку Б оптимальний, але ще й при своєму русі нікого не пошкодити, нічого не пошкодити і самому цілим залишитись. Значить, для цього використовують алгоритми obstacle avoidance. Задача цього алгоритму максимально швидко уникнути перешкоди і, крім того, якщо у нас є якийсь оптимальний шлях, який був прокладений алгоритмом pathfinding, бажано було б триматися якомога ближче цього шляху. Ось, наприклад, у нас є робот, у нас тут є goal, то це є точка, в яку йому треба заїхати. Він розрахував собі кілька шляхів, але обрав оцей той, що є виділений червоним. Так, об'їжджаючи цю перешкоду, яка у нас тут є. Тому що цей червоний шлях дозволяє йому найближче знаходитись до оптимального шляху, який порахований алгоритмом pathfinding. Що я хочу тут сказати? Результатом алгоритму pathfinding є фактично крива. І оцей goal – це не обов'язково кінцева мета, в яку сама кінцева мета, в яку рухається робот. Нам алгоритм pathfinding передає фактично sub-goals, тобто точки, між якими має рухатися робот. І оцей шлях, який в нас тут зображений, це фактично лінія, яка з'єднує дві точки, які є результатом алгоритму pathfinding. Тобто це є не final goal, а sub-goal. Алгоритмів obstacle avoidance, так само як алгоритмів pathfinding, є багато, в obstacle avoidance їх навіть здається більше. Перший алгоритм, який виник, це алгоритм BUG. Він є не дуже ефективний, але можна використовувати достатньо примітивно. Ну, да. От. Крім того, трошки краще за нього є BUG 2, але так само малоефективний алгоритм VFH на основі сонару, але його проблема це є локальні мінімуми. Доволі непоганий алгоритм Follow the Gap, який визначає віддаль між перешкодами і на основі того прокладає свій шлях. І Dynamic Window Approach – це алгоритм, знову ж таки, який найчастіше використовується в ROS. Тобто там можна їх всіх використовувати, але це для ROS найбільш поширеніше, найбільш це. Дивіться, що робить алгоритм BUG? Ось є наш робот в точці S. Йому треба доїхати в кінцеву точку G. Він бачить дві перешкоди – О2 і О1. Що він робить? Він доїжджає до перешкоди О2, так? Повністю об'їжджає цю перешкоду. Він вертається в свою початкову точку H1. По своєму маршруту він визначає точку L1, ось вона тут є, яка найближча до G. Після того, як він вернувся в точку H1, він вже знає, де у нас точка по цьому маршруту, яка найближча до goal. Він в неї вертається, знову об'їжджає всю цю перешкоду і тоді починає вже рух в напрямку до перешкоди, поки він не натикнеться на нову перешкоду, коли він знову всю по колу об'їде, знайде точку L2 отут і тоді ж з H2 знову переїде в L2. Мега неефективно. Алгоритм BUG 2 – це є покращений варіант, тому що ми проводимо, коли ми бачимо перешкоду, ми з точки S проводимо пряму лінію в точку G. Ось, проводимо пряму лінію в точку G. І коли ми починаємо об'їжджати перешкоду, коли ми доїжджаємо до точки, яка співпадає з прямою наперед обчисленою, ми від'їжджаємо від перешкоди і по тій прямій далі рухаємося, поки ми не дійдемо до нової перешкоди, і знову будемо робити таку от всяку штуку. От. Алгоритм VFH суттєво кращий. Переважно використовується тоді, коли у нас є ультразвуковий датчик. Яка особливість ультразвукового датчика, думаю, що ви всі знаєте, він вистрелює хвилю. Хвиля – це ж значить, от коли у вас є озеро, ви кидаєте камінчик, пішла хвиля. Вона пішла не в одному напрямку, а вона в усіх напрямках поширюється. Відповідно, цей датчик, коли він випускає ультразвукову хвилю, вона поширюється конусом.
Тобто, чим далі вона йде, тим більшу територію вона охоплює. І якщо б і вона, хвиля відбивається від перешкоди, вертається до робота. Робот міряє час, за який хвиля полетіла, вернулася. Швидкість звуку знаємо, час знаємо, знаємо віддаль до перешкоди. Супер, але ми її знаємо в конусі. Тобто це не буде перешкода перед роботом, це буде перешкода в якомусь конусі. Значить, цей алгоритм каже, що якщо ми знайшли перешкоду, в нього він перетворює нашу карту на grid map, тобто накладаємо сітку. І значить, він каже, що якщо є перешкода, то ми додаємо одиничку тут по центральній осі. Тобто ми завжди кажемо, що у нас є перешкода, яка є тут в центрі. І от 2, 3, 4, 4, тобто, наприклад, якісь цифри є умовні, так, це кількість раз, що робот виявив перешкоду. Значить, ви розумієте, у нас є сенсори, датчики, так, вони можуть спрацьовувати, можуть бути ці фальшиві спрацювання сенсорів. Тобто перешкоди нема. З якихось певних причин були шуми, датчик спрацював, так ніби перешкода є. Таким чином, в підсумку, після того, як ми якийсь час опитуємо наш датчик, ми отримуємо гістограму. Тут по CX є кут якийсь певний навколо робота. І ми визначаємо, де є найменше перешкоди. Значить, у нас є оця лінія горизонтальна, ось тут у нас є лінія горизонтальна, це є threshold, тобто це якась є поріг, і там, де у нас рівень на гістограмі більше, ніж оцей поріг, значить там, скоріш за все, є перешкода, там, де менше, там немає перешкоди, і ми шукаємо, де в нас є найбільша оця от віддаль між шматочками гістограми, і туди наш робот їде. Схоже, як на локатор з синтезованою апертурою, так воно працює? Можливо. Так, значить, проблеми цього алгоритму, коли у нас є якісь симетричні перешкоди, або коли у нас є довгий коридор, робота починає ковбасити. Тому що він повернеться вправо і зразу зліва більше вільного місця. Він повертається вліво, справа більшого місця. І його так от трусить. Він ніби їде, але його дуже сильно трусить. Ще проблеми цього алгоритму. Він не враховує кінематичних особливостей робота. Що це значить? Коли ви їдете на автомобілі своєму, тому, на якому ви їздите кожного дня, коли ви повертаєте ліворуч або праворуч, ви ж не робите цього на місці. Так? Машина повинна проїхати по колу певного радіуса. Якщо у нас є робот, наприклад, робот-порохотяг або якийсь інший робот, він може крутитись навколо своєї осі. Але велика частина роботів цього зробити не може. І алгоритми уникнення перешкод повинні враховувати ці особливості, щоб робот міг об'їхати перешкоду. Конкретно алгоритм VFH, Vector Field Histogram, не враховує цього, але в нього є наступники його VFH плюс і VFH зірочку, які це враховують. Вони краще, але ідеологія їхня є приблизно такою самою. Ще один алгоритм, який є доволі непоганий, на мою думку, і він так само враховує кінематичні особливості робота, це є Follow the Gap. Значить, яка ідея цього алгоритму? У нас є якийсь датчик, дуже часто використовують цей алгоритм з лайдаром. Значить, припустимо, ми визначили 5 перешкод. 1, 2, 3, 4, 5. Ми визначаємо найбільшу віддаль між перешкодами. От ми визначили, що між перешкодами оця, тут є найбільша віддаль. Ось у неї. І ми робот, щоб було йому найбезпечніше проїхати, він повинен їхати от між цими перешкодами. Але ми враховуємо також кінцеву мету, тобто sub-goal з алгоритму pathfinding, куди робот повинен рухатись. І в підсумку, згідно цього алгоритму, робот буде рухатися не між перешкодами, не посерединці між перешкодами, а по цій зеленій лінії. Її положення – це є зважена сума напрямків руху посередині між перешкодами і як до sub-goal. Тобто таким чином цей робот рухається. От. І як ви бачите, тут у нас є загнуті отакі лінії на початку, загнуті криві. Це означає, що ми враховуємо кінематичні особливості робота. Тобто робот не може от сюди заїхати. Як би він хотів, він сюди не заїде. Тому що для розвороту ліворуч він поїде по цьому радіусу. Таким чином ми це враховуємо, знаючи радіус розвороту робота.
Ще один алгоритм Dynamic Window Approach. Для пошуку шляху, як об'їхати перешкоду, три кроки є. Так? Перше, ми враховуємо, що можливі тільки колові траєкторії. Тобто цей алгоритм припускає, що робот може рухатись тільки по колових траєкторіях руху. Все. Друге, admissible velocities. Тобто, очевидно, ми знаємо інформацію про робота, і, скоріш за все, якщо робот в дану секунду стояв, то через одну секунду з швидкістю 100 км за годину він не поїде. Таким чином, ми відкидаємо з розгляду ті швидкості, які є неможливими з точки зору якихось особливостей, з точки зору будови цього робота. І третій крок – це є dynamic window. Тобто ми знаємо там допустимі швидкості, ми розглядаємо невеличкий інтервал часу, і ми можемо обчислити вікно якесь, де може перебувати наш робот в даний, через момент часу, там, дельта Т. І ми розглядаємо тільки ті перешкоди, які є в тому вікні, яке ми обчислили. Тобто у нас на роботі може бути якийсь датчик віддалі, який визначає відстань, наприклад, там, на 40 метрів вперед. Так? Але робот за маленький проміжок часу 40 метрів не проїде, тому ми не враховуємо ті перешкоди, які лежать за цим вікном. Дуже це добре, тому що ми зменшуємо кількість обчислень, які необхідно нам робити. Отже, ідея цього алгоритму є в мінімізації функціоналу, який у нас тут є зображений. Heading – це є віддаль до мети, тобто до sub-goal. Clearance – це є найменша віддаль до перешкоди, яка у нас є. І velocity – це є швидкість робота. Бо ми, очевидно, хочемо не просто, щоб робот доїхав до нашого sub-goal, не просто, щоб він ні в що не вдарився, але щоб він це ще й зробив швидко. Так? Тому ми це теж враховуємо в цей функціонал, і ми його мінімізуємо, знаходячи відповідно швидкість і швидкість обертання робота, так як у нас було на попередніх слайдах. Де альфа, бета, гамма, дельта, альфа, бета, гамма, сігма – це є деякі сталі коефіцієнти. Так. Отже, як цей алгоритм виглядає там, з точки зору робота? Так? Ось у нас є робот. Ось він рухається по коридору, ось в нього є left wall, так? Ось в нього є right wall, 1 і 2, і в нього є target. Але що я хочу сказати, що я хочу донести, що ці всі алгоритми, які я розказую, немає єдино правильного підходу до реалізації якогось з цих алгоритмів. Ці всі алгоритми, хоч там є якісь математичні доведення, викладки, але їх треба всіх завжди сприймати, коли ви щось розробляєте, як філософію, як підхід до того, як реалізовувати той чи інший алгоритм. Obstacle avoidance, pathfinding і таке інше. Ось, наприклад, в статті Гіркі і Конолайч вони використали модифікований функціонал. Автори цієї статті вони перемогли в DARPA Challenge. DARPA Challenge – це є змагання роботів, які організовує Агенція з національної безпеки Сполучених Штатів. Там багатомільйонні призи, кілька сот мільйонів призу може бути. Вони так само використовували для свого робота алгоритм Dynamic Window Approach. Але ви бачите, що він відрізняється. Порівняно з тим, що у нас було на попередньому слайді, функціонал інший. Вони просто використали інший функціонал, це їм допомогло перемогти. Вони стали best in class. Що вони зробили? Вони додали remain near the optimal path. Тут у нас є відстань до перешкод, ось вона є. Ось цей перший доданок. У нас є віддаль до sub-goal, ось цей другий доданок. Четвертий – це є drive fast, тобто це є швидкість пересування. І вони додали віддаль до оптимального шляху, який ми отримали, використовуючи алгоритм pathfinding. І так само альфа, бета, гамма, дельта – це деякі коефіцієнти. Значить, як це виглядає? Ось ця блакитна лінія. Ось я її тут не бачу. Ось вона, ось тут наша блакитна лінія, це оптимальний розрахований шлях. Фіолетові оці лінії, які є отут,
Ось їх є тут купа. Це є розраховані траєкторії, це є колові траєкторії, які були розраховані алгоритмом. І жовта лінія – це є оптимальний шлях, який було розраховано на основі мінімізації функціоналу, про який ми говорили. Таким чином, всі траєкторії є колові, ми собі, згідно мінімізуючи функціонал, одну з них вибрали. Як ви бачите, кінець цієї жовтої траєкторії лежить достатньо доволі близько до оптимального шляху, який був прокладений алгоритмом Pathfinder. От, тобто наш робот доїхав, знайшов себе на карті, знайшов шлях з точки А в точку Б і ні в що не вдарився. Чи нам цього досить? Насправді відповідь – ні. Тому що ми оцими алгоритмами, які в нас були перед тим, це є алгоритми вищого ієрархічного рівня. Ми визначаємо стратегію поведінки робота. Але це ще зовсім не все. Уявіть собі, що ви в своєму автомобілі їдете, так? Якщо ви їдете літом по асфальту, дорога вільна, ви натиснули педаль газу і поїхали. Але зимою ви так робити не можете. Тому що якщо ви зимою натиснете до підлоги педаль газу, лід, колеса почнуть прокручуватись. Тобто швидкість обертання коліс буде великою, але мобільність вашого автомобіля буде маленька, він буде фактично стояти на місці. Зимою стратегія вашої поведінки є інша. Ви рушаєте плавно і потрошки нарощуєте швидкість руху свого автомобіля, поки ви не вийдете на бажану швидкість. Тому що ми хочемо мінімізувати проковзування, сліпіч. І ось, знову ж таки, вертаючись до цієї статті, про яку ми вже говорили тих самих авторів, які перемогли в DARPA Challenge, вони використали формулу, яка очислює проковзування. Вони керували швидкістю автомобіля, тобто вони зменшували швидкість свого робота таким чином, щоб зменшити проковзування, де омега – це є кутова швидкість обертання колеса, R – це радіус колеса, і V – це лінійна швидкість автомобіля. Тобто вони керували лінійною швидкістю автомобіля так, щоб зменшити проковзання. І в своїй статті, якщо ви подивитесь, вони стверджують, що це один з найвагоміших факторів, який допоміг їм перемогти в цьому DARPA Challenge. Тому що інші їхні опоненти цього не робили, вони, враховуючи це, це їм допомогло перемогти. Тобто це ми зараз говоримо про алгоритми нижчого рівня. Тобто, коли ми вирішили, куди нам їхати, якщо у нас, наприклад, електромобіль, на кожному колесі є електродвигун, нам потрібно прийняти рішення, яку напругу подавати на цей електродвигун. І оця напруга, яку ми подаємо на електродвигун, нам визначає, як швидко обертається колесо. Якщо ми нею будемо правильно керувати, ми зможемо підвищити мобільність робота. Тобто, в такому випадку нам треба мати кінематичну модель робота, нам треба мати динамічну модель робота. Це вже йде мова про двигуни, чи ми враховуємо електричну частину двигуна, механічну частину двигуна, особливості валу, на якому з'єднані наш двигун з колесом, особливості динаміки самого колеса, самої шини, які і ті процеси, які відбуваються в тій шині, врахування, бо коли автомобіль їде по поверхні, є якісь зовнішні збурення, камінчики, так, які в нас діють на це колесо. Ми це все теж враховуємо, ці актуатори – це є наші двигуни. Тобто і наш регулятор за допомогою цих всіх даних, які в нас є, визначає, яку напругу, яка напруга має поступати на кожен з двигунів. Нам потрібно враховувати особливості підвіски, особливості шини, розподіл швидкостей, розподіл моментів і таке інше. Це вже алгоритми нижчого рівня, які отримують керування від того, що ми говорили перед тим. І от, власне, в тому гранті, що я зараз беру участь, ми хочемо підвищити мобільність
мобіля. Ми тестувати наші результати будемо на таких установках, які емулюють різні поверхні. Тобто тут, в залежності від того, яку покласти основу, це може бути як асфальт, гравій, сніг і таке інше. Ну, година роботи на такій, година оренди такої установки – це кілька тисяч доларів. Так. От, і ну, ми сподіваємося, що нам вдасться досягти якихось суттєвих результатів. Поки що ми пропонуємо модифікувати швидкість, задаючу швидкість керування роботом. Тобто, дивіться, ми можемо говорити про різні типи поверхень: асфальт, поле, сніг або якась земля. Так? Припустимо, від алгоритму вищого рівня керування у нас приходить оця червона лінія, яка нам каже, як треба змінювати швидкість. Але ми, аналізуючи оцей вхідний сигнал в систему, аналізуючи поверхню, по якій рухається робот, ми модифікуємо цей вхідний сигнал. Так. А чим ти взагалі домірюєте до проскользування? Як ви домірюєте? От, прошу. Кутова швидкість обертання колеса, ми використовуємо енкодер для неї. Радіус колеса, ну, можна припустити, що це величина стала. І лінійна швидкість робота. Лінійну швидкість робота можна вимірювати багатьма способами. Можна там, ну, один з варіантів – це IMU, там люди з ПАР. Я недавно був на конференції. Вони, значить, ставлять камери, які знаходять мітки, фічі на поверхні руху на асфальті і ну, там, з дуже великою швидкістю. Це принцип роботи тижневої миші. Ну, так. Да. От, значить, тому що тут ще, крім того, потрібно враховувати, що оцей сигнал червоний у нас може бути, ну, хакери можуть зламати наш електро мобіль і керувати, і, значить, подавати на нього, значить, керуючий сигнал якийсь свій, автомобіль почне шарпати. Так? Тобто це може так само бути як варіант послаблення дії якихось там зовнішніх небажаних впливів. От, значить, ну, отже, ми модифікуємо вхідний сигнал. Що ми отримуємо? Якщо ми задаємо повільніше наростання швидкості, то відповідно на двигун поступає менший струм. Значить, червоний – це той, що оригінальний вхідний сигнал, зелений – це модифікований вхідний сигнал. Раз в нас менший струм в двигуні, означає, що підвищується енергоефективність. То ми, наш електромобіль буде від акумулятора їхати довше. Ну, що цікаве, подаючи менший струм, кутова швидкість обертання колеса виходить на то саме значення за той самий час. Тобто ми бачимо, що у нас приблизно усталений режим, тобто усталена швидкість кутова обертання колеса, десь за 2,5 секунди обидва сигнали, і початковий, і модифікований, виходять за то саме значення. А тут є проковзування, слипіч. Як ми бачимо, що у випадку модифікованого, значить, вхідного сигналу, воно є менше. Тут трошки є зсув в часі, це тому, що в нас, значить, сліпич залежить від кутової швидкості обертання, вона, як ви бачили, була менша, тому у нас трошки зелене зсунуто вправо. Тобто, дивіться, що я хочу сказати. Коли ми говоримо про робототехніку, ми не можемо концентруватися на якійсь одній задачі. Це завжди є комплекс задач. Якщо ми хочемо, щоб наш робот рухався бажаним і оптимальним чином, ми повинні могти враховувати все. Ми не можемо говорити тільки про алгоритми верхнього рівня. Ми не можемо говорити тільки про алгоритми нижнього рівня. Ми нашого робота повинні розглядати як комплексну задачу, яку нам потрібно розв'язувати. Як ми можемо розв'язати цю задачу? Ми для того, щоб, значить, оптимізувати поведінку робота, врахувати його особливості конструкції, врахувати особливості середовища, в якому він рухається, ми повинні розуміти ті математичні алгоритми, які лежать в основі поведінки цього робота. Крім того, якщо ви пригадуєте, на слайді з Obstacle Avoidance були функціонал, який ми мінімізуємо, де було сказано, де коефіцієнти альфа, бета, гамма, дельта – деякі сталі коефіцієнти. Як підібрати ці коефіцієнти?
це є питання, тому що в ROS у вас є файлик, де сказано альфа дорівнює, бета дорівнює, гамма дорівнює, дельта дорівнює. Все, вводьте, що хочете. Якісь там дефолтні значення є, але як їх підібрати правильно, як підібрати так, щоб ваш робот поводився так, як ви хочете, це є питання. Для того, щоб ви їх правильно підібрали, ви повинні розуміти, що ці коефіцієнти роблять. Вам потрібно розуміти ту математику, яка ховається за тими алгоритмами. Без цього ми не обійдемося і завжди ми робимо якийсь трейд-офф між тими алгоритмами, які ми використовуємо, і тими підходами, які ми використовуємо. Якщо буде цікаво поспілкуватися ще далі, тут я навів слайд з контактами, буду радий, якщо ви приєднаєтесь в соцмережах. Є слайд з деякими посиланнями, кому буде цікаво глибше розібратися в тематиці. Тут їх є кілька, так? Тобто, таких слайдів можна зробити там штук 20. Так? Це якісь є основні джерела, з яких можна почати, а закінчити, я не думаю, що в якомусь місці можна. Це, в принципі, все, про що я хотів поговорити. Можливо, у вас якісь ще будуть питання.